Вітаю, друзі! Інформаційна студія на телеканалах ІНТБ та «Тернопіль-1» продовжує свою роботу і продовжуємо вас інформувати про корисні речі, а також і про дуже важливі речі. 15 листопада під час масової повітряної тривоги в Україні внаслідок ракетних обстрілів з боку окупантів дуже багато міст, областей, в тому числі і Тернопільська область, залишилися без енергоспоживання, без електропостачання. І от про наслідки саме цього саме цієї події будемо говорити сьогодні, особливо з боку патрульної поліції, про те, як патрульна поліція взаємодіє із громадянами під час повітряних тривог, під час ось таких ситуацій. Буду спілкуватися сьогодні із Катериною Мательською, це речниця управління патрульної поліції в Тернопільській області. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, пані Катерино, давайте трошки проаналізуємо вечір вчорашнього дня, адже така ситуація сталася, вперше в нас в Тернопільській області, що повсюду вимкнули світло. Світло раніше вимикали, але це було якось прогнозовано, так заплановано. От вчора і ні світлофори не працювали, ніде освітлення. На дорогах можна було підсвічувати лише фарами автомобілів. От ваша оцінка цього вечора? Насправді так, дійсно, така ситуація в нас виникла в державі, так, ці масові обстріли зі сторони ворога, реальні загрози, так, не лише в нашій області, по всій території України, спровокували певні і стресові ситуації, так, і знову ж таки, як ви вже сказали, відключення електропостачання, це призвело, звісно, до ускладнення саме ситуації на дорозі, тому що, по-перше, це відбулося в нічний час, так, в темну пору доби, що суттєво погіршило стан на автодорогах саме в місті, так, і тим більше, що більшість людей поверталися додому з роботи або слідували там за межі міста, намагалися вжити всіх заходів, так, щоб відреагувати на сигнали повітряної тривоги. І саме в цей момент якраз вимкнули і саме освітлення вулично-шляхової мережі, і, звісно, вимкнули і світлофори. На жаль, ми зіштовхнулися з тою ситуацією, що більшість громадян чомусь проігнорували рекомендації повторити, так, це не лише ми говоримо про водіїв, але й про пішоходів, повторити правила дорожнього руху, а саме і жести регулювальника. Зрозуміло, що це складно, так, тим більше в стресових умовах це складно, але все ж таки ми спрацюємо разом, ми, екіпажі патрульної поліції, майже миттєво виставились на відповідних перехрестях для регулювання руху, здійснювали всю потрібну допомогу громадянам, оперативно обслуговували виклики через спецлінію 102. Ми закликаємо і громадян також тримати себе в тонусі, тому що це наша спільна справа. Так, ми маємо подолати це разом. Ми зі своєї сторони будемо робити все максимально ефективно, своєчасно і надавати допомогу всім, хто того потребує. І громадян також ми закликаємо не панікувати, не розгубитися в цій ситуації, а просто виконувати чіткі рекомендації, і тоді всі спокійно доїдуть додому, і, дай Бог, ми спокійно, максимально, як це можливо в нинішніх умовах, переживемо цей етап. Світлофори в Тернополі відключають не вперше, так? Раніше, десь, можливо, була якась поломка, але це так точково, можна сказати, так? Щоб по всьому місту, то це вперше, напевно, що є. Принаймні, я за моєї пам'яті такого не було, або сам я просто так не звертала уваги. Тож, ми говоримо про те, що люди, так, в паніці, але вони мали би до цього звикнутись. Де в Тернополі була найбільша концентрація, не знаю, чи це називати панікою, чи це називати якісь дорожньо-транспортних пригод, сподіваюся, не було дуже багато в місті, але все ж таки скупчення автомобілів і утруднений шлях був. Звісно, в місцях концентрації транспортних засобів, значного скупчення людей на перехрестях, саме там, де є декілька смуг в одному напрямку, так, транспорту, була трішки, так би мовити, стресова ситуація. Ми визначили перехрестя, де найбільш інтенсивний рух, і максимально швидко ми виставили екіпажі патрульної поліції, які здійснювали саме регулювання дорожнього руху. Я зараз хочу продублювати вам, зачитати, які саме це перехрестя, для того, щоб люди надалі, які проживають подалік або проїжджають повз дані перехрестя, які коли повертаються додому з роботи, або навпаки йдуть на роботу, так, забирають дітей зі школи, садочків, вони розуміли, що на даних перехрестях
майже завжди, якщо будуть такі стресові ситуації, будуть перебувати регулювальники, будуть здійснювати регулювання дорожнього руху задля зменшення кількості аварій і для забезпечення безпеки дорожнього руху. Угу. Мова йде саме про такі перехрестя, як перехрестя вулиці 15 квітня, проспекту Злуки і Купчинського. Так, там складний досить рух, там складний роз'їзд, там досить складне перехрестя, декілька смуг. Саме там буде здійснювати також регулювання дорожнього руху. Угу. Наступне – це вулиця Замкова, Руська, Шишкевича. Далі – це проспект Степана Бандери, Слівенська, Коновальця. Наступний – це вулиця Торговиця, Шептицького, так, там, де найбільше у нас саме громадян скупчення пішоходів зазвичай. І проспект Степана Будного, Карпенка і Виниченка. Вулиця Степана Будного, Карпенка і Виниченка. Це ми говоримо про ці перехрестя, де переважно завжди дуже великий інтенсивний рух, так? Так, так, так. Але попри те, за потреби інспектори патрульної поліції будуть виставлятися додатково на інших перехрестях, якщо там будуть створюватися затори або от такі аварійно-небезпечні ситуації, коли водії, ну, і хтось зухвало, хтось буде перевищувати швидкість, хтось не знатиме, як діяти в цій ситуації. Хотілося б наголосити на тому, що якщо у нас вимкнення відбувається освітлення, так, і вимикається електропостачання, не працюють світлофори. Головне, про що мають пам'ятати і водії, і пішоходи, про те, що основними залишається рух регулювальника. Як тільки регулювальник виходить на проїжджу частину, втрачають свою силу дорожні знаки, світлофори, розмітка. Потрібно слухати і виконувати лише вказівки регулювальника. Ми сьогодні оперативно від ранку опублікували інформацію на офіційній сторінці в патрульній поліції області, в Фейсбук, на телеграм-каналі коротеньке відео про те, які основні жести регулювальника мають знати і водії, і пішоходи, я наголошую на тому, що пішоходи також мають дотримуватися жестів регулювальника. Вже не діє правило там пішохідного переходу, так, пішохід там правий або неправий. Ні, на дорозі, де інтенсивний рух, де є регулювальник, всі в рівних правах і мають рівні обов'язки, мають виконувати жести регулювальника. Тільки якщо вони цього дотримуватися, проїзд даного або перехід даного перехрестя буде безпечним. Тому я пропоную людям, які не знають, забули, підгадати, переглянути відео. Це коротеньке, інформативне, так, з рекомендаціями, як потрібно рухатися, коли ви бачите регулювальника і він подає відповідні сигнали. До речі, це відео ви можете подивитися і на сторінках соцмереж патрульної поліції в Тернопільській області. І саме зараз пропоную вам переглянути і в нашій програмі. Коли регулювальник виходить на перехрестя, дія дорожніх знаків, розмітки та світлофорів, навіть якщо ті працюють, припиняється. І всі учасники дорожнього руху зобов'язані виконувати вимоги регулювальника. Якщо регулювальник піднімає руку вверх, це означає, що усім учасникам дорожнього руху заборонений рух у всіх напрямках. Якщо руки регулювальника опущені, розведені в сторони або права рука зігнута, рух транспортних засобів дозволяється лише прямо та праворуч, а пішоходам дозволяється рух лише перед грудьми регулювальника та за спиною регулювальника. Рух в напрямку грудей регулювальника для транспортних засобів та в спину регулювальника заборонений. Коли права рука регулювальника витягнута вперед, рух транспортних засобів з лівої сторони дозволений у всіх напрямках. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину лише за спиною регулювальника. Усім транспортним засобам, які рухаються на груди регулювальника, дозволений виключно поворот праворуч. З правої сторони та зі спини рух транспортних засобів заборонений. Пішоходам дозволяється переходити дорогу лише за спиною регулювальника. От, власне, коротко, інформативно, але насправді, якщо людина не знала і не вчила тих рухів регулювальника, вона, в принципі, за перший раз і не запам'ятає. Їх потрібно постійно повторювати. Ми говоримо про те, що світлофори вже не раз відключалися, так, але точково. От порівняння із тими ситуаціями, коли тільки на одному перехресті не працює світлофор, і порівняння з тим, що всюди не працюють, людина проїжджає одне перехрестя, друге перехрестя, третє. Думаю, якщо доїхати, наприклад, з Дружби на БАМ, то вже рухи регулювальника можна вивчити, так? Саме так. З чим стикнулися регулювальники вчора? З якою найбільшою проблемою? Ну, насправді, для нас це також стрес. Не потрібно розуміти, що патрульні поліцейські – це також люди, так? Ми також переживаємо, переймаємося ситуацією. Ми маємо, окрім того, щоб забезпечувати безпеку дорожнього руху, виконувати ще купу інших функцій, слідкувати
слідкувати за ситуаціями, за обстановкою. В разі комусь стане погано, надати допомогу, так, можливо, ДТП, також відреагувати своєчасно. Але все ж таки найбільш таким складністю, з якою зустрілися наші регулювальники вчора на вулицях міста, це саме з такими недосвідченими водіями, які все ж таки не знали, як їм діяти. Ну, тобто, у нас виходить так, що досвідчені виховували недосвідчених вже безпосередньо на перехресті, розумієте? Ну, це ускладнює ситуацію в тому плані, що утворюється затор. Зрозуміло, що одного-двох ми можемо там навчити, роз'яснити, але не може інспектор патрульної поліції відходити з перехрестя, так, де він здійснює регулювання дорожнього руху, для того, щоб пояснити водіям, що їм потрібно робити. Ну, водій – це в першу чергу особа, яка отримувала посвідчення водія, і сідаючи за кермо транспортного засобу, громадяни мають розуміти, що це джерело підвищеної небезпеки, і як мінімум потрібно їхати максимально спокійно, повільно. Якщо ви вже не знаєте руху регулювальника, то вже слідкуйте за іншими водіями, слідкуйте за дорожньою обстановкою. Можливо, ви знали і забули, але в стресовій ситуації таке може бути, так, всі ми люди. Просто не перевищуйте швидкість, не спішіть, вмикайте покажчик повороту, так, під час зміни напрямку свого руху. Також обов'язково потрібно вмикати ближнє світло фар, так, тим більше вчора ми зіштовхнулися з тою ситуацією, що окрім напруги, окрім відключення електропостачання, в нас ще й додавались погодні обставини, так? Вчора був дуже густий туман, і не лише на автодорогах області, а й по самому місту. І це спровокувало іще більш такий, ну, напругу на проїжджій частині, так? І потрібно враховувати всі ці обставини. І якщо ви вже не знаєте, як робити правильно, і не маєте часу повторити, то хоча б рухайтеся за іншими водіями і беріть приклад старших, так би мовити. Якщо водії ще маємо надію, що відсотків хоча б 70 таки знають рухи регулювальника, то пішоходи, я більш ніж впевнена, ті, які, ну, просто я пішохід, бо в даному випадку, в даний момент я не за кермом, знають набагато менше, як із цим справляються регулювальники. Так, ми зараз, знаєте, зіштовхуємося з тою ситуацією, що, на жаль, пішоходи думають, що їм не потрібні правила дорожнього руху, але в ситуації нашого сьогодення та реалії сьогодення диктують нам інші правила, тому що якщо там рік тому, два роки тому пішоходи просто рухалися пішохідним переходом, і їм цієї інформації було достатньо. Зараз їм потрібно вдосконалювати свої знання, розвиватися і вчити все ж таки жести регулювальника. Тому що, як я вже сказала, коли регулювальник виходить на проїжджу частину, то в пріоритеті лише жести регулювальника. Пішоходи також мають їх знати і реагувати, коли регулювальник дозволяє здійснювати рух пішоходам, де можна переходити, з якого боку дозволяється переходити, куди не можна йти, щоб не потрапити в небезпечну ситуацію. Все ж таки, як мінімум, основні жести регулювальника пішоходи також мають вивчити. Можливо, хтось буде проти, комусь це не сподобається, але, ну, ми всі це робимо заради єдиної мети – забезпечення безпеки дорожнього руху. Так, ми маємо зробити все, що від нас залежить. Ну, нехай ми зробимо це мінімум і вивчимо жести регулювальника. І після цих, от, знаєте, як то кажуть, ми вчимося весь час. Так? Вік живи, вік навчайся, в тому числі, і ми можемо говорити про правила дорожнього руху. Так? Хтось раніше не зіштовхувався в таких ситуаціях, і дійсно, як ви сказали, раніше не було такого масового відключення, так, освітлення і світлофорів. То сьогодні у нас такий час, що потрібно вивчити все ж таки ці знаки регулювальника, кому як зручніше, комусь віршиком, комусь пісенькою, комусь наочно, комусь стати вдома просто і відрепетирувати для себе, повторити для того, щоб розуміти. В принципі, можна це перевести в якусь цікаву гру і разом з сім'єю вивчити жести регулювальника вдома, наприклад, коли вимкнули освітлення під свічками. Ну, тобто перевести це в такому руслі. Ну, кому як зручно, але це потрібно. Це особиста безпека кожного. Це потрібно справді, і якщо ви вже не переживаєте за свою безпеку, не переживаєте за те, що вас можуть оштрафувати, то хоча б пошкодуйте нерви регулювальникам і патрульним. Тому що, ну, насправді, мені здається, вчора це був такий дуже великий стрес. І, ну, як і для водіїв, звичайно, для всіх громадян України. Але все ж таки патрульна поліція відпрацювала. І навіть от сьогодні, переглядаючи сторінку в соцмережі ваші, так, дуже багато читаю позитивних відгуків і слів вдячності за те, що ви є, за те, що ви робите. Тож, ще раз вам дуже велике дякую. І, ну,
ну, будемо сподіватися, що таких моментів буде набагато менше, але все ж таки мусимо ще проговорити про те, що чи були якісь важкі наслідки вчорашнього цього відключення електроенергії, чи були якісь аварії, чи були, ну, якісь ДТП. Дуже дякую, в першу чергу, за такі слова підтримки. Дійсно, для нас важливо, тому що ми викладаємося на повну, на максимум. Коли така стресова ситуація, ми розуміємо, що ми не маємо часу розгублюватися, збиратися. Ми максимально тримаємо себе в тонусі і вживаємо все, що ми можемо зробити від себе, щоб допомогти людям. На щастя, я можу сказати лише на щастя, тому що дійсно ситуація була непередбачувана. Так, ми до цього готувалися. Ми завжди тримаємо себе в тонусі від початку воєнного стану, так, від початку війни. Ми несемо службу в посиленому режимі. Додатково на патрулювання в нас залучилося 10 екіпажів патрульної поліції, які забезпечували безпеку дорожнього руху. От вчора відключили освітлення, ми екстрено зібралися і заступили на нічне чергування всіх, хто був в резерві, і додатково підсилили роботу вже працівників, які несли службу на лінії. Цілу ніч, так, працювали поліцейські? Так, всю ніч ми працювали. Сьогодні також ми плануємо, ми формуємо резерв за потреби, також будемо залучати додаткові екіпажі, знову ж таки, щоб подбати про безпеку громадян. На щастя, значних ДТП із трагічними наслідками не відбулося. Ми можемо говорити про те, що за минулу добу в цілому в межах території обслуговування патрульної поліції Тернопільської області сталося 9 дорожньо-транспортних пригод. Серед них не було ДТП з потерпілими, на щастя, ніхто не постраждав. 3 адміністративних матеріали, саме протоколи за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, склали патрульні. Це в тих випадках, коли водії не могли розібратися, хто винен, хто не винен, або збитки завдані були значно суттєвішим, ніж могла покрити страхова компанія, наприклад, винного водія. Одне ДТП, на жаль, сталося з розшуковим. Це в тому випадку, коли особа вчинила ДТП і залишила місце. Ну, ми сподіваємося, що все ж таки людина сьогодні звернеться на спеціальні судова, повідомить про випадок, і ми оформимо дану подію належним чином. Можливо, просто дійсно було не суттєве ДТП, і людина поїхала з місця події для того, щоб не утворювати затор. Хотілося б наголосити на тому, що в нас вже не вперше і досить давно діє правило і право водіїв скористатися європротоколом. Так, це спрощений формат оформлення дорожньо-транспортної пригоди, яка стається без потерпілих. Водії мають право без залучення працівників поліції оформити європротокол. Це займає мінімальну кількість часу. Яким чином це відбувається? Стається ДТП незначне, так, це може бути недотримання дистанції або виїзд прилеглої зони, де люди не травмуються, водії вважають один одного тверезим, тобто не мають явних ознаків сп'яніння. І, окрім того, мають дійсні страхові поліси. Дві машини зіштовхнулися, дійшли згоди, зрозуміло, одна на головній, друга на другорядній, виїжджала, не надала перевагу. Ну, всі досвідчені водії розуміють, навіть недосвідчені, хто винен, а хто не винен. В такому випадку потрібно що зробити? Лише зробити фото місця зіткнення, повідомити страхову компанію, кол-центри страхових компаній працюють цілодобово, їм можна будь-коли повідомити про страховий випадок, сказати, хто винна сторона, хто не винна сторона, і далі продовжити рух. Розумієте, в силу того, що екіпажі патрульної поліції максимально зорієнтовані на регулювання дорожнього руху, на опрацювання викликів через спецлінію 102, на оповіщення громадян, евакуацію там до найближчих бомбосховищ, витрачати час на оформлення протоколу за статтею 124 в тому випадку, де можна скористатися правом на складання європротоколу, є недоречним. Тому що, коли приїжджає екіпаж патрульної поліції, досить, ну, значний відрізок часу втрачається просто не для з'ясування обставин і роз'яснення громадянам їхніх прав. І навіть іноді громадяни звертаються, а в кінці все одно скористовуються складанням європротоколу, але екіпаж, який міг бути задіяний на більш оперативних заданнях, так, на реагуванні, на допомозі громадянам, ну, вони витратили час на роз'яснення громадянам про європротокол і як його складати. Ми радимо дійсно громадянам бути взаємовічними, проявляти взаєморозуміння, і якщо ви стали учасником ДТП незначного, так, скористатись європротоколом, зателефонувати до страхової своєї, яка там укладено страховий договір, повідомити про випадок і їхати далі. Якщо ж, наприклад, стається така ситуація, що ви не можете дійти згоди,
Ви звертаєтеся на лінію 102, повідомляєте про такий випадок і уточняєте про те, що ви обмінялися контактами, зробили фотографії місця ДТП, є такі-такі то пошкодження, вказуєте осіб, які причетні до ДТП, і вас, я впевнена, оператори 102 зорієнтують, що робити далі, і щоб ви максимально швидко залишили місце зіткнення і не утворювали, знову ж таки, затор. Тому що це все провокує інші наслідки. Через ваше ДТП може статися ще декілька ДТП. Окрім того, хотілося б наголосити на тому, що якщо ваш транспортний засіб вийшов з ладу, ну, іншим різним може статися, так, ви не можете їхати далі, продовжувати рух. Виставляти потрібно знаки про інформування, це є знак аварійної зупинки, так, інформувати інших учасників дорожнього руху. Так само ми закликаємо водіїв громадського транспорту, саме тролейбусів, які от змушені в цих умовах, знову ж таки, вони не можуть продовжити рух, адже відсутнє електропостачання, максимально з'їжджати з проїжджої частини. І маємо, за приклад, вчорашній день. Так, так, так. Я ці висновки роблю саме на підтвердженні вчорашнього такого досвіду. От ми пропрацювали проблемні моменти, хотілося б їх проговорити. Якщо так стається, так стається, так, тролейбуси не можуть рухатися, окрім як на електроенергії, потрібно максимально з'їхати з проїжджу частину, як це можливо в ситуації, виставити знак аварійної зупинки і не відстані 2-3 метрів, а надальше, не дальші відстані для того, щоб максимальну кількість водіїв завчасно проінформувати про те, що далі є тролейбус. І також ми радимо водіям залишати свої контактні номера телефонів для того, щоб в разі виникнення небезпечної ситуації або аварійної ситуації ми могли зв'язатися з водієм даного тролейбусу, наприклад, і повідомити, що є там складності, ми будемо залучати тягачів, інший транспорт, який би допоміг забрати цей тролейбус з проїжджої частини, але для цього нам потрібен буде на місці водій. Тому ми закликаємо проявити таку от взаємну повагу, так би мовити, так, і вжити заходів, які потрібні в даній ситуації, і як мінімум зробити такі, виконати такі рекомендації. От, власне, вчора, мені здається, через саме тролейбуси було дуже багато таких проблемних ділянок. Адже, ну, розуміємо, що не всі вулиці в Тернополі широкі, так, як мінімум. І там ще десь буває запарковані автомобілі попри проїжджу частину. І тролейбус теж це не якийсь там міні-купер, не маленька, так? І коли зникає електроенергія, він зупиняється, де він зупиняється. І він не має можливості десь далеко, скажімо так, з'їхати. Так, ми це розуміємо. Так, і від водія це також не залежить, від кондуктора це також не залежить. Так, ситуації, в якій ми опинилися, ну, такі реалії. Тому от є прості рекомендації для таких водіїв. Залишити свій контактний номер телефону десь на видному місці для того, щоб можна було з ним зв'язатися, з цим водієм. Також виділити свій транспортний засіб. Яким чином це зробити? Як мінімум виставити знак аварійної зупинки або конуси, так, які мають світлоповертальні властивості для того, щоб проінформувати інших учасників дорожнього руху, що там знаходиться тролейбус. Ну, на жаль, його ніхто не побачить в темну пору доби, ще в умовах, коли є туман, обмежена видимість на проїжджій частині, його просто ніхто не побачив. Вчора досить таких було декілька ситуацій аварійно-небезпечних, коли водії ледь-ледь встигали уникнути зіткнення з тролейбусом, який просто знаходився на проїжджій частині. Ну, це зрозуміло, ми не всі були готові до цієї ситуації, ми нікого не засуджуємо в даному випадку, але все ж таки от ми можемо пропрацювати, які помилки в нас виникають, які складності виникають, і пропрацювати їх і надалі. От, не, сподіваємося, сьогодні такого не повториться, але в разі би чого, не дай Бог, повториться ситуація, ми будемо вживати таких заходів, і кожен від себе зробить те, що він мав би зробити. І буде простіше, і буде спокійніше доїхати водіям додому, і уникнути таких стресових ситуацій і небезпечних. Будемо сподіватися, насправді, що таких стресових ситуацій буде чим поменше. А як загалом проходить патрулювання під час повітряної тривоги? Які дії патрульних? Звісно, патрульні в першу чергу зорієнтовані на забезпечення безпеки дорожнього руху в межах нашого міста. В першу чергу також у нас є екіпажі патрульної поліції, які несуть службу на автодорогах області. Вони також перебувають на
трасах, так би мовити, для того, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху і надати допомогу тому, хто буде цього потребувати. Бувають різні ситуації, машини можуть з'їжджати з проїжджої частини, перекидатися, утворюватися, дорожньо-транспортні пригоди. Ну, від цього ніхто не застрахований. Тому ми несемо службу і на автодорогах області. В якому форматі відбувається чергування екіпажів патрульної поліції саме під час повітряної тривоги? В першу чергу ми залучаємо додаткові сили, так, щоб максимально забезпечити безпеку. Ми в разі відключення електропостачання через гучномовець, кожен службовий автомобіль обладнаний гучномовець, ми сповіщуємо громадянам про повітряну тривогу або про відбій повітряної тривоги. Сповіщуємо громадянам про те, що потрібно пройти найближче укриття, якщо хтось звертається за допомогою і зорієнтувати, де саме вони знаходяться. В принципі, ця інформація є публічною. Місця там бомбосховищ, укриттів є на офіційних сторінках органів нашої влади. Але додатково ми інформуємо громадян, куди потрібно рухатися для того, щоб пройти в укриття. Також ми опрацьовуємо виклики через лінію 102. Звісно, бувають складності в опрацюванні, так, але ми на технічному рівні боремося з цим всім, пропрацьовуємо ці алгоритми для забезпечення ефективного реагування через лінію 102. Окрім того, як я вже сказала, за межами міста несуть службу автопатрулі на автодорогах області, які додатково виявляють літальні об'єкти, які можуть прийти літати над нашою областю, так, це військові якісь снаряди, ракети, будь-що, що буде пролітати, і ми передаємо таку інформацію в спеціальних службах, інформуємось, випрацюємо і зі Збройними силами, іншими підрозділами для того, щоб проінформувати напрямок руху такої небезпеки, так, і повідомити своєчасно. Ми зорієнтовані також на це. Ну, а так, загалом, ми працюємо цілодобово на вулицях міста, на дорогах області для того, щоб подбати про безпеку громадян. Все ж таки, хотілося б нагадати людям, що нічого страшного немає звернутися за допомогою на спецлінію 102. Якщо ви їдете, наприклад, за межами міста, в області, у вас стається небезпечна ситуація, ваш автомобіль зламався, або ви потрапили там в скрутну ситуацію, можливо, потрібна допомога, хтось себе погано почуває, ви не знаєте міста, не знаєте, як проїхати, потрібно чи до роддому добратися, чи в лікарню, чи з дитиною, чи старшою людиною, чи просто ви себе погано почуваєте, ми завжди готові допомогти. Звертайтесь на спецлінію 102, ми допоможемо вам вчасно дістатися до потрібної місця, так, чи до лікарні, або просто допоможемо відновити рух, або поставити автомобіль на проїжджу частину, ну, тобто всіма силами, які ми маємо. Якщо потрібно, ми зорієнтуємо на допомогу інші спецслужби, так, які потрібно. Тому нічого поганого в тому немає, якщо ви попросите про допомогу. І ми закликаємо не нехтувати цими рекомендаціями, і дійсно, якщо на те є реальна потреба, звертайтесь на спецлінію 102, ми обов'язково допоможемо. Тобто патрульна поліція – це не так про якісь покарання, як більше про допомогу? Ну, насправді, ми для цього і працюємо, ми здебільшого працюємо на превенцію. Звісно, ми маємо реагувати і на порушення правил дорожнього руху, і маємо складати відповідні адміністративні матеріали не тільки через те, що потрібно реагувати, а через те, що у нас більшість громадян націлена на те, що от як мені виписали постанову, всім мають виписати постанову. Так, в нас немає, в нас всі рівні перед законом, порушили правила дорожнього руху, отримуєте постанову, оплачуєте її і якби робите висновки певні для того, щоб більше так не робити. Ми не націлені саме на покарання. Тим більше, коли такі стресові ситуації, як повітряна тривога, реальні обстріли, реальні загрози, ну, ми завжди в такому випадку максимально наближені до людей, до громадян, намагаємося заспокоїти, пояснити, провести, роз'яснити. Знову ж таки, в реаліях ми знову підходимо до того, що пішоходи – це найбільш така вразлива категорія учасників дорожнього руху, і їм потрібно подбати про свою безпеку, виділити себе на проїжджій частині. Ми не зупиняємося, постійно наголошуємо на використання світлоповертаючих елементів в одязі. Якщо ви їх не маєте і ви бачите, що відбувається на вулиці, просто не виходьте на проїжджу частину. Ідіть тротуарами, повертайтесь додому собі спокійно, не наражайте на небезпеку інших учасників дорожнього руху. І хотілося б наголосити на тому, що потрібно проявляти взаємовічливість. Якщо в нас є пішохідний перехід, і ви його бачите, так, звісно, ви по правилам дорожнього руху маєте право перейти через проїжджу частину. Але якщо утворюється затор і постійно йде потік пішоходів,
перечекайте пару хвилин, дайте водіям проїхати. Водії також їдуть додому, ви їм також треба кудись спішити. Ті долі секунди, які ви перечекаєте на узбіччі, поки приїдуть там 5-10 машин, вони вам суттєво ні на що не впливають. Але така повага, взаємна повага на дорозі має бути. Тим більше в умовах, в яких ми зараз опинилися, потрібно все ж таки не лише думати про свої інтереси, а про загальні. Ми для цього зараз тут, ми для цього це проговорюємо, що і пішоходи, водії, поліція, спецслужби в загальному працюють для єдиної мети, для безпечення безпеки, для того, щоб максимально ми не травматично пережили цей період. Я вам дякую. Дякую в першу чергу за вашу роботу, ну і, звичайно, за те, що прийшли до нас і розповіли. В нас залишається ще дуже багато тем для обговорення, залишаємо їх на наступні ефіри. Нашим глядачам я подякую за увагу і нагадаю, що сьогодні спілкувались про взаємодію патрульної поліції з громадянами під час і аварійних ситуацій, і під час повітряних тривог, і взагалі під час дуже важливих життєвих ситуацій разом із Катериною Метельською. Це речниця управління патрульної поліції в Тернопільській області. Дякую за увагу, до зустрічі. Дякую вам. Дякую вам, до побачення.